І далі у випуску новини з передової. Загалом ніч на сході України минула відносно спокійно. Кілька атак було здійснено на позиції силовиків в районі Дебальцевого, Нікішиного, Авдіївки та Донецького аеропорту. За минулу добу поранено 3 українських військовослужбовців, загиблих немає, повідомили в РНБО. Втім, у Раді нацбезпеки підкреслили, Росія продовжує направляти свої війська на Донбас. Сили АТО допомагають забезпечувати порядок на виборчих дільницях підконтрольних їм територій.